я той узрост, який кажуть у ЗАГСі. Той узрост, який, як каже моя душа, мог би бить. Той узрост, який многі люди odważаються сказать. Ці той узрост, який робить людей нещасними. Ці я той узрост, який мне кажуть жанчини. Той узрост, якого жанчини хотіли б, каб я був. Той узрост, який ні для кого не має значення. Якое значення має, кольки тобі годов. Якое значення мають гроші, які я в тебе есть. Якое значення має Для тебе твой сапраўдны зрост. Пакуль ты не живеш, толькі для того, каб робить зло. не живи своїм життям тільки для того, каб назапашвать багатце. Будь щасливий з того малого, ці много, що у тебе есть. Коли ми помираем, Ми нічого не берем з собою за могильне життя. Навіть наше посвячення особи трапляє в смерті або застається у когось іншого. Сапраўдны ўзрост заключаецца у радасці сапраўднага жыцця, у каханні не прыкідваючыся актрысай, у здольнасці дараваць, не будучы суддзёй, у мудрасці заўсёды чint маладым і шчаслівым. Не жывіце толькі дзеля таго, каб назапашваць багацце. Будьце шчаслівыя з таго, што у вас ёсць шчодра ці мала. Коли ми помираем, ми нічого не берем з собою за могильне життя. Навіть наше посвячення особи трапляє в смерті або застається у когось іншого. Ми маємо такий узрост, яким себе лічим. Немає значення, кольки годов ми прожили. Немає значення, кольки дзьон пройшло без попередження, але щастя, якое ми можем святкувати кожний день. Не живіться тільки для того, каб назапашвать багатце. Будьте щасливі з того, що у вас є щодра ці мала. Коли ми помираем, ми нічого не берем з собою за могильне життя. Навіть наше посвячення особи трапляє у смерті або застається у когось іншого.